п'ятеро дітей осиротив. Скільки ж дітей дуже? Молодесенька, 29, ну що це такого? Мешканці села Китайгородка приголомшені моторошним злочином, який стався напередодні. Чоловік, що раніше вже відсидів за вбивство, закатував одразу двох людей – співмешканку та її відчима. Випустили його на поруки. 5 років сидів, 2 роки ще дожив був. Оце б якби отсидів, вони були б живі. Очі мав би, за що ж він очі мав би? Він її вбивав. Той, що під руку попався, скотина він. Епіцентром жахливих подій став ось цей дитячий майданчик. Тут і досі можна помітити плями крові. Вони – мовчазний свідок подвійного вбивства. На тілі 29-річної Людмили та 53-річного Сергія судово-медичні експерти нарахували понад півсотні переламів. А ще жертвам нелюд розтрощив голови. Знаряддя злочину залишив на тому ж майданчику, де й влаштував розправу. Сам утік. Чисельні тілесні ушкодження він наніс обухом топорам. Затримали підозрюваного за кілька годин після злочину. Поліцейськими був затриманий місцевий мешканець, який знаходився вже в іншому селі на автовокзалі, намагався зникнути з цього регіону для того, щоб переховуватись від слідства. Що спровокувало криваві події? Сусіди твердять – горілка. За останні роки односельці втомилися від постійних гулянок із бійками, які влаштовував колишній тюряжник. Люди додають, із вбитою Людмилою в нього була спільна дитина – дівчинка 2 років. Ще одне немовля він вбив в утробі матері. Він же ж душив її і бив. У неї ж було 6 дитя від нього. Він же її так побив, що от вино зійшло. Ну не хочеш жити, не живи. За подвійне вбивство Олегу загрожує довічне позбавлення волі. Тим часом невирішеною залишається доля осиротілих дітей, найстарший з яких – 12. Мешканці Китайгородки сподіваються, що замість сиротинця малих виховуватиме рідна бабуся. Жалко, щоб їх віддали десь. Хай би віддали бабі їх. Хай би бабі дали, хай би баба. Баба б їх би воспитала. Тепер все залежатиме від рішення соціальних служб. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.